Ефір триває. Я Альвіна Сідбулаєва. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. І вже рада представити наших гостей. Василь Мока, народний депутат фракції «Слуга народу». Добрий вечір. І Тарас Чорновіл, народний депутат 3-4 скликань. Ой, на жаль, аж до 6-го. Ліпше було б менше. Дякую. Вітаю вас. Добрий вечір, що прийшли к нам в студію. І поговоримо все, що відбувається в нашій країні. Ось народний депутат фракції «Слуга народу» Богдан Яременко написав заяву про звільнення з посади голови комітету. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. З метою порятунку українського парламентаризму від мене, а української журналістики в особі сайту «Букви» від статей 163 і 182 Кримінального кодексу України і з огляду на дрібний політичний шантаж 3 фракцій парламенту, я написав заяву про складення повноважень голови комітету. Написав, бо через Давида Арахамію мені передали, що для 3 фракцій буде достатньо, якщо до 19:00 я повідомлю про заяву про відставку особисто в пості в Фейсбуці. Копію заяви, щоб заспокоїти Давида і 3 фракції парламенту, я вивішу у коментарях трохи пізніше, бо зараз їм янтихи в найкращому місці Києва. Фотокопія заяви не пізніше 23:00 буде розміщена в коментарях до цього посту. Ось Богдан Яременко вечеряє зараз. А як ви ставитеся? Чи не запізно він написав заяву? Знаєте, питання не в тому, запізно, не запізно. Ну, це гидотна поведінка. Я не хочу зараз зачіпати політику. Я не хочу зараз бити там по свого народу, хоча треба було дивитися, кого брати, якій компанії бути. Але людина себе не перший раз поводить в такий спосіб. Були раніше історії, ще до його депутатства, вони повторюються зараз. Ти зробив якусь там дурість. Ти на робочому місці робив переписку там якусь повіями. Добре, ну, перед Богом це страшний гріх. Але люди такі речі прощають, такі слабкості, ну просто скажи, вибачся, або просто якось хоча б відбрешися, ну просто проси пробачення. Але людину аж пре від наглості, пре від хамства, пре показати, що він тут головний, тут якийсь журналіст, і йому буде щось вказувати. Ну, відповідно, людина тільки погіршує собі становище. Собі, знаєте, я тут ще раз кажу, тут же питання не в якихось фракціях, не в комусь. Він, коли такі речі розкручуються масово, ну це удар і по авторитету українського парламенту. Якщо додати, що він, ну, один з основних все-таки голова комітету закордонних справ, прирівнюється за статусом трошечки нижче міністра закордонних справ. Я був першим заступником, і мене прирівнювали в міжнародних будь-яких переговорах у всьому, прирівнювали до першого заступника міністра закордонних справ. Я в цьому ж комітеті був. І давайте нагадаю, сьогодні ось депутата запитали, чи погрожував він журналістам за оприлюднення його переписки з повією. Ось що він відповів. Як в ситуації, коли ви переписувалися з повією в Верховній Раді, раптом вийшли винні журналісти? Дивіться, це не є факт. Є факт лише оприлюднення якоїсь картинки з мого телефону. Більше я нічого сказати не можу. Чому винні журналісти? Хіба ми не виконували свою роботу? Ми ще не завершили. Депутати поведінку свого колеги Яременка розцінюють по-різному. Давайте послухаємо думки нардепів. Я думаю, все-таки, що це більше із частини емоційності, тому що справді на нього сьогодні виливають дуже багато негативу. І як людину я розумію, співчуваю і співрозділяю, але тим не менше, як публічна особа, як політик, він знав, на що він йшов. І якщо погрожувати журналістам, то це шлях в нікуди. Не можна воювати з тими, хто робить свою роботу і робить її добре. Я вважаю, що всі народні депутати повинні пам'ятати, що Верховна Рада – це представницький орган, це державний орган, який представляє державу, в тому числі на міжнародному рівні, в тому числі є символом, можна так сказати, поведінки України, маркером поведінки України в цілому. І, безумовно, жоден народний депутат, мені здається, не мав би свою персональну відповідальність переносити на відповідальність інших, тим більше, якщо вона такою не є. Дякую. Хай фракція «Слуга народу» от розбереться сама і скаже, яким чином вони його карають. А може вони взагалі його заохочення якесь йому зроблять. Може він молодець, може він не тільки там на себе працював, але і для колег. Може він і для колег якось там проводив роботу. Пан Василь, як треба покарати Яременка?
Ну, дивіться, я можу сказати про те, які дискусії в нас в фракції були. Безумовно, ми засуджуємо такий вчинок, таку поведінку і розглядали насправді дві опції. Перша опція – це дійсно зміщення з посади голови комітету. Друга опція – це виключення з фракції. І наскільки я знаю, спілкувався з колегами, все-таки більшість схилялася до першого варіанту, я особисто також. Тому що зрозуміло, що у представницькій функції і спілкуванні з міжнародними партнерами, з дипломатами, це все-таки негативно впливає на голову профільного комітету і, відповідно, він поніс репутаційні іміджеві втрати. Відповідно, змінювати голову потрібно. Але виключати з фракції, я вважаю, що це не зовсім був би доцільний крок. Знаєте, Василь, а ось... Я просто докажу до кінця фразу, тому що я все-таки розділяю приватне і професійне. І я особисто вважаю Яременка тією людиною, яка по своєму напрямку у міжнародній політиці все-таки може зробити свій внесок позитивний. І професійні якості, в принципі, я його під сумнів не ставлю. Але ще одна така фраза. Я вважаю, що в даній ситуації правильно було зроблено, що саме він ініціював звільнення з посади, а не зробила це фракція, тому що в даному випадку це після того, як 3 фракції натиснули, так? Насправді, це суто наше було внутрішнє фракційне рішення. 3 фракції, звичайно, заяву то зробили, але все одно нам було вирішувати, як виходити з цієї ситуації. І вважаю, що в даному випадку у нього просто не було іншого варіанту, ніж зробити те, що він зробив. Я єдине, що хочу застерегтися, оскільки міжнародною політикою займаюся дуже багато років, я можу з певністю сказати, що давайте не будемо робити з Яременка якогось гуру міжнародної політики і дипломатії. Людина дуже низького рівня кваліфікації, неймовірно низького. Його 2 єдині посади – це посада керівника протоколу прем'єра Януковича і генконсула в Стамбулі. Консульська служба і дипломатична служба – це трошки різні речі. Це зовсім інший стиль підходів, це зовсім інші завдання. Насправді він не розбирається в міжнародній політиці, плюс він відвертий кон'юнктурник. Я не забудуся, як він оббивав брудом Порошенка, всіх, хто підтримує зі мною в ефірах, які були скандали, коли я висловлювався, що мінські домовленості в силу там обставин, в силу тих проблем, які тоді був вимушений компроміс, і треба було досягнути, там був крик, борони Боже, ніяких мінських домовленостей, а тим більше, коли почалася історія в 16-му році з так званою формулою Штайнмаєра, що він про неї говорив. Сьогодні Яременко розказує, що формула Штайнмаєра – це ледь не порятунок для України. Я пригадую, як він критикував, коли там щось недостатньо вчасно вирішилось питання там з ППДЧ, там, що Порошенко там не зробив формальної заявки, а зробив заявку там про той рівень аспірантства, інші речі. Зараз він говорить діаметрально протилежні слова, абсолютно. Тобто це є кон'юнктура, це ми просто маємо проблему, ми іноді з людей, які насправді ні в чому себе не проявили в силу якоїсь одної події. От він став жертвою, тому що він написав звичайний, стандартний, як ми всі написали, тоді після розгону студентів, допис у Фейсбук. Всі ми це зробили. Інші ще й пішли тоді на Майдан, хтось ще потім і потерпів, був побитий, а його, просто для страстки, щоб всім було неподавно дипломатам, його звільнили за той допис. Він раптом став жертвою. Людина, яка зробила в своєму житті один-єдиний вчинок. І дуже багато біди. Знаєте, я хочу відреагувати. Очевидно, у пана Тараса дещо особисті, якісь емоції пов'язані з спілкуванням паном Богданом. І, відповідно, рівень його фаху – це також суб'єктивне судження, на ваш погляд. Я особисто притримуюсь трошки іншої позиції. Все-таки вважаю, що він далеко не є найгіршим у даному напрямку експертом. І давайте, я особисто для себе аналізую його діяльність уже у Верховній Раді 9-го скликання. Сказати, що він щось не так зробив, з чим би я особисто не погоджувався, я не можу. Останній приклад, він ініціював лист звернення до конгресменів Сполучених Штатів Америки стосовно спецпідрозділу Азова. І я став одним з підписантів цього листа, тому що вважаю некоректним, коли один з структурних підрозділів Національної гвардії України можуть звинуватити в терористичній діяльності. Він став ініціатором, і я цю ініціативу підтримав. І багато іншого. А стосовно того, що він там захищає чи не захищає, в нас зараз є офіційна позиція політична. Зрозуміло, що він як голова комітету аргументує те, яке у нас бачення у партії і у фракції. Але знову ж таки, стосовно того, що там журналісти в чомусь винні, хочу сказати, що справді є така кримінальна стаття, але ми не повинні забувати, що ми знаходимося у публічному місці, ми займаємося публічною політикою і бути готові до того, що під пильним оком журналістів... Але журналісти зробили цю справу нормально, професійно.
до цього потрібно бути кожному готові. Єдине, що я спостерігаю, заради балансу хочу сказати, ви знаєте, дуже велика увага, і це об'єктивна реальність, до «Слуги народу». От з такою би завзятістю ще журналісти якось слідкували за депутатами інших фракцій, бо якось несправедливо поза увагою інші депутати з інших фракцій якось сконцентрувалися на «Слузі народу». Слухайте, на Києві так сконцентрувалися. Києва це був перший, а Єременко другий. Я не спорю стосовно Києва, ну це взагалі, як то кажуть, треш. Але насправді... Ну, Єременко теж зробив треш. Але насправді, кажу, ми розуміємо, що як коаліційна фракція ми у полі зору і треба думати і оцінювати наслідки того, що ти робиш у сесійній залі. Я вам скажу одну маленьку деталь, що ви просто її для себе взяли так на відмітку. Ви є фракція, від якої сьогодні 100% залежить все, що відбувається в державі. 100%. Немає тої ситуації, коли були коаліції, коли враховувалася думка опозиції. Зараз опозиція може щось говорити, вона може висловитися в залі, її не бачать, не чують, на неї не реагують. Вона не може втрутитися в прийняття законів, вона не може провести поправки. Тобто ви єдині 100% монолітно уособлюєте владу. В цій ситуації, вибачте, увага буде до вас. І ви мусите з цим миритися. Я це усвідомлюю, і з першою частиною стосовно відповідальності абсолютно з вами погоджуюсь, а з другою частиною, що опозиція ні на що не впливає, не погоджуюсь, тому що насправді і спікер Разумков, і в нас, в принципі, прийнято все-таки зважати на те, що опозиція просить, вимагає і ініціює. І я би не сказав, що у нас опозиція в чомусь ущемлена. Було багато вже прецедентів, коли на їхні Василь, якщо, наприклад, голосування, так, ви маєте 254 голоси у Верховній Раді, і більшість вас, якщо вирішить щось там, щось проголосувати, ви можете проголосувати, і опозиція вам не пошкоджить навіть. Поговоримо щодо іншої теми, яка відбувається в Донецькій області. Ось в Золотому завершили розведення сил. Про це розповів речник штабу ООС Андрій Агеєв в ексклюзивному коментарі АТР. Давайте послухаємо. Сьогодні до 12-ї години відбулося завершення розведення в дзеркальному порядку, тобто одночасно з обох сторін. Більша частина ветеранів виїхали з Золотого. Це громадському повідомив заступник голови Нацполіції Вадим Троян. Ось що він сказав. Коли знаходяться мешканці, які є без прописки на цих територіях розведення, перевірка їх іде кожного дня. Це нормально, це так і потрібно бути. І вже більша частина їх виїхала. Там тільки волонтери без зброї. В Золотому 4, їх знаходиться 10 чоловік. А ось екс-командир полку Азов Максим Жорин розповів, що в Золотому знаходиться багато волонтерів і ветеранів. Я, чесно кажучи, не знаю, звідки бере інформацію Вадим Троян, але там знаходяться наші хлопці, ветерани, вони звідти нікуди не поїхали. Більше того, я скажу, що там більше 10 ветеранів, які знаходяться саме в Золотому, в тому, яке сьогодні ізольовано, де навіть для них є перешкоди сьогодні в плані там харчування, побуту та всього іншого. Але і перед цим блокпостом так само є дуже велика кількість волонтерів та ветеранів, які сьогодні готові так само допомагати. Їх набагато більше, ніж 10. Як ви ставитеся до розведення сил? До чого воно може призвести? Знаєте, розведення для чого? Розведення для того, щоб президент України зміг зустрітися з президентом Росії в розмові, яка, на мій погляд, просто провальна сьогодні, бо ми не маємо що запропонувати в конкретних пунктах. Це, на мій погляд, дуже погано. Саме розведення, чи воно доцільне? Коли нам говорять, що оскільки не буде прямого зорового контакту між двома окопами, припинить гинути наші бійці, ну вибачте, це повна дурниця. Навіщо нам говорять такі дурні аргументи? Це вже саме викликає недовіру. Від чого гинуть наші бійці за останні, там, скажімо, рік? Від прямої перестрілки між окопами? Ну, я вам скажу, дійсно 2 чи 3 людей за цей час загинули. Від чого гинуть? Диверсійно-розвідувальні групи, які заходять. Зараз їм заходити буде легше. Ми знімаємо старі. Наше ж зобов'язання, я хочу нагадати, це абсолютний абсурд, це гірше, ніж розведення. Зняти інженерні споруди, які там є. Зняти повністю, відкрити дорогу. Нові не створені. Вони можуть заходити спокійно, стріляти з флангу. Від цього гинуть снайпери, які не стріляють з окопів, які стріляють з нейтральної смуги, нейтральної зони. І мінометний вогонь, який на лінію розведення тепер нову, абсолютно спокійно дістає. Ті речі, вони не рятують життя. Натомість, не виконано той пункт, от всі говорять, от вас люблять це дуже говорити, Яременко особливо на цьому вправлявся теж, що, мовляв, це ж Порошенко згодився, що треба відводити. А виникає питання, а чому ж ні разу не відвели? А знаєте чому? Тому що відведення прикріплене до
тої частини, де є відведення важких озброєнь. А знаєте, після чого вона йде? А після першої частини, в якій дуже чітко написано повне припинення вогню по всій лінії фронту, по всій. Звідки взялася ідея про 7 днів, плюс вона не витримана. Я зараз думаю, що дехто в Міністерстві оборони дуже сильно потерпить за те, що сповістили, що зривається розведення в другому напрямку вже, що, мовляв, сьогодні було, що вчора було обстріли. Тому насправді, я закінчу, насправді навіть те, що оголошується міністр закордонних справ, а не оборонне відомство, ну це є зайвий доказ, що тут є чисто політичний підтекст. Хочуть, що відбулася зустріч з Путіним, Путін поставив умови і у нас старається їх виконати. Давайте послухаємо думку Василя. Василь, як ви ставитеся, чи не використовують ветеранів в цих заходах? Щоб зняти зразу спекуляції, що ми там якось чи будь-яка владна структура виступає проти ветеранів, я скажу, що волонтерство і допомога ветеранів завжди корисна, за умови, якщо вона йде в одному напрямку з офіційною позицією і військового командування, і прохання глави держави як головнокомандувача. Тобто мова йде про те, щоб вони не були там озброєні, не перебували в тих місцях, які можуть поставити під загрозу це розведення. Але тут два важливі аспекти. Перше, розведення, мова йде про відстань на 1 кілометр без руйнування фортифікаційних споруд і дзеркальне. Тобто, якщо... Дзеркально, ви бачили в окупованій території, що йде відвод сили Росія, сама окупація? Нам штаб ООС прозвітував, що у Золотому 4 проведено дзеркальне розведення сил і засобів. Дзеркальне. На Петрівському є проблеми, були обстріли, і зрозуміло, що дата з 4 листопада зараз зміщується, і спрогнозувати зараз дуже складно, коли це взагалі може відбутися, тому що... Але знаєте, ось ці розведення сил взагалі обурили волонтерів. І саме дозвольте, я просто закінчу логіку, для чого це робиться. Це робиться в тому числі і для можливості нормандської зустрічі, не сперечаюсь, але для того, щоб провести по всій лінії розмежування, зараз спроби є у 3 населених пунктах. Це Станиця Луганська, Золоте і Петрівське. Далі, це як перший крок. Наступний крок – це вся лінія розмежування, а ще наступний крок – це дійсно відведення важкого озброєння і виведення взагалі техніки і військових формувань Росії за межі кордону. Далі йде безпековий компонент, який президент Зеленський у разі нормандського формату планує відстоювати при переговорах. Якщо тільки будуть якісь мінімальні сигнали про те, що та сторона, окупанти порушують ці домовленості, є відповідний сценарій, розроблений у Міноборони і відповідно МВС, для того, щоб негайно повернутися на ті позиції. Тобто не йде мова про здачу жодного метра землі. Слухайте, я захоплений тим, що ви говорите, я можу підписуватися під кожним вашим словом. Я дуже вас особисто за це поважаю. Але, на превеликий жаль, ви говорите те, що ви думаєте, а позиція влади від цього відрізняється. Сьогоднішня заява Міністерства оборони дуже чітка. Ми відвели вже там бійців, зараз ми на напрямку Золотого маємо до місяця часу для повної ліквідації інженерних споруд. Чітка сьогоднішня заява, абсолютно ясна і все. Ви говорите про станицю Луганську, де не можна там, де відбулося гарне відведення. Але відразу після відведення друга сторона відводу не зробила. Бо відведення це насправді відбулося відведення. Друга сторона тільки не пішла, вона навіть відразу ж захопила наш блокпост. Після того в станицю Луганську зайшли певні представники керівництва ЛНР. Зараз я вибачаюся, не згадаю прізвище, але це відома історія, про неї всі журналісти написали і розказали, що вони тепер тут господарі. Так, війська їхні не війшли, але вони там пройшлися, вони продемонстрували, відразу навіть кажуть, пару поліцейських їм честь віддавали, вже як своєму новому начальству. Ще один момент по станиці Луганській, щоб ви згадали, що там проходить з другого боку залізниці, яку не могли запустити, тому що вона була в безпосередньому візуальному контакті з нашими оборонцями по другий бік річки. Зараз ця залізниця, яка веде на Росію, її дуже посилено ремонтують. Дані про те, що відбувається відведення ворожих сил в районі Золотого, є поки що з посиланням тільки на одне джерело. Насправді, офіційне джерело. Офіційне джерело українське сказало, що в районі отої траси, де там переїзд має бути, там вони побачили їхній відхід від окопів. Так це проглядається. Всі інші дані тільки телеканал «Звізда».
Навіть ОБСЄ не допустило до цього місця. Я керуюся офіційним повідомленням штабу Об'єднаних На превеликий жаль, нам розказують дуже гарні речі. Якщо там все так гарно, мене питання, чому жовтий режим введений? Чому не допускають журналісти на цю територію? Просто одне тому питання. що, очевидно, рівень безпеки все-таки викликає занепокоєння. І попри заяви МВС, мені здається, що 100% гарантувати дуже складно перебування тих людей, які там у тій так званій сірій зоні перебувають. Але я хотів би сказати про інше. Дивіться, ми ж також повинні усвідомлювати той момент, що за цим розведенням сил і засобів спостерігають наші західні партнери. І якщо з нашої сторони виконуються умови, і при домовленостях не виконуються з цієї сторони, це дає нам додаткові аргументи і інструменти при переговорах з нашими західними партнерами тиску на Росію. І тоді, якщо хоча б хтось підніме питання про пом'якшення санкцій, тому що все-таки в Кремлі, давайте говорити відверто, впливають, це однозначно, але і розглядають цей варіант розведення як якийсь певний прогрес, яким можна аргументувати, давайте пом'якшувати санкції, то це буде серйозний аргумент проти. Тобто без наслідків порушення домовленості з боку Кремля не пройде. Ой, слухайте, я в захопленні, справді, я вам чесно скажу, тому що точно ті самі слова десь 3 роки назад я сказав. Напроти мене сидів Яременко Богдан. Як він мене ні, але не в історії, я говорив ваші слова, майже дослівно. Як він доказував, що це є повна єрунда, що ми там безпринципні і тому подібне. Насправді, річ в тому, що чому не вимагали цього відведення, а ставили претензії до Росії, західні наші партнери дотепер? Тому що ми пообіцяли, що ми зробимо відведення після виконання першого пункту – повне припинення вогню. Повне. Воно не відбувається. Якби ми, от розумієте, коли ми говоримо, от перестали стріляти безпосередньо в зоні відведення з того боку, хоча насправді не перестали. Навіть в момент, коли почалось відведення, наступний день обстріляли житлові будинки в Золотому, 4. Тому насправді проблема в тому, що таким чином ми ніби визнаємо, що там якісь розрізнені бандформування. От там стріляють, там не стріляють. Ми забуваємося, що там суцільне російське командування. Я закінчую. Ми забуваємося, що там стоїть той перший і другий так звані армійські корпуси. Там єдине командування. Якщо вони тут перестали стріляти, а там стріляють, значить вони продовжують бойові дії. Давайте таки риторично подумаємо, а яка альтернатива? От давайте, допустимо, нічого не робити. І що ми добиваємося? Продовжують же стріляти, Василь Тарас, я зрозуміла. Але це відведення війська взагалі розбурило і волонтерів. Зокрема, Маруся Звіробій не шкодує про сказане у відеозверненні президенту. У відповідь на питання глядачам АТR вона заявила, президент має вибачитись. Давайте послухаємо її. Якби хтось примінив до мене, я б сказав, що це є погроза моєму життю і здоров'ю. Я би пішов в міліцію і написав заяву. Я виключно про це. Чи це не обмовка? Так. В поліцію? По-перше, мені пофіг, якщо чесно. По-друге, якби та тварина приїхала на передову і сказала мені те, що він сказав бойцям, я би все це висказала йому в обличчя. По-третє, я йому можу зараз висказати все це в обличчя в тій самій формі. Тому що якщо воно не вибачиться, а там вибачатися на кілька діб взагалі за все, за що мене вкурвлює цей президент, він буде сидіти, вибачатись кілька діб. А ось народний депутат від «Слуги народу» Олександр Качура розповів, що правоохоронці відкрили провадження стосовно відеозвернення Софії Федини та Марусі Звіробій до президента. Після того, як я проаналізував всі відеозаписи, я побачив, що це всі висловлювання, вони вказані не у вигляді оціночних суджень, а вони вказані фактичними твердженнями, ще й закликами до повалення органів державної влади, а також вбивство громадянина України і президента України Володимира Олександровича Зеленського. Чи побачили ви в цьому зверненні, яке, мабуть, всі вже подивилися, загрози? Значить так, є матеріальна частина справи і є, в принципі, така моральна. По матеріальній частині справи, я все-таки юридичну освіту маю, там казав всі, Луценко немає, я маю юридичну освіту. Ні по статті повідомлення, погроза вбивством, які може мати наслідки, ні загроза посягання на життя державного діяча чи президента, матеріальної частини нема. Проаналізував всі фрази, так вони зневажливі, так вони образові, так вони є в формі констатації факту. Констатація факту, що ти можеш там то-то, то-то. Юридичною мовою
Це не є погрози, це є пункт перший. Коли йде мова про моральні аспекти, ну, знаєте, я вам можу сказати тільки одне. Ну, я, скажімо, не совлюся такою лексикою. Вона мені чужа, але я не був на фронті, а ті люди були на фронті. Вони мають право на таку лексику і на такі висловлювання, на таку гостроту. Але, ну, просто моє побажання, от перекажіть тим, хто зараз запускає, розкручує ті процеси, то, що, ну, я розумію, що за процесом ДБР там, чи в СБУ, там може стояти Портнов. Ну, не робіть з Зеленського Януковича. Пригадуєте, як арештовують людей за оту цяточку на лобі на трафаретах. Ви зараз його висміюєте, оці заяви, оте, що ви зробили, коли вийшли всі разом до трибуни, коли виступав отой ваш депутат, який розказав, що ви всі ніхто, Пане Тарасе, давайте дамо слово пану Василю, тому що... Ну, дивіться, що значить робимо Януковича? Ні, не робимо. У нас президент України самодостатня політична особа, яка має власне... Це відео дуже образило «Слугу народу». Дивіться, я утримуюсь від юридичної оцінки, тому що насправді є по факту порушення кримінальне провадження з боку ДБР, наскільки мені відомо, нехай вони розбираються. Є там ознаки злочину, немає. Я не можу давати оцінку цьому процесу. З морально-етичної точки зору відчувається явна, ну не то, що відчувається, явна ненависть до глави держави, до його команди. І у такій формі, як на мене, неприпустимі, висловлюється в ефірах. І ну, якщо ми говоримо про аргументовану дискусію, це не є аргументована дискусія, це просто емоції, ненависть до глави держави. Мені здається, що така позиція не заслуговує на те, щоб її широко тиражували. А стосовно того, чи варто, чи не варто за цю позицію, вона все-таки є свобода слова, і тут тонка дуже грань, де вона закінчується, чи де вона починається, ця свобода слова, нехай юридичну оцінку дають відповідні органи, а не народні депутати. Я єдине, що до цього доповню, юридичні органи тут, там особливо ДБР, там дуже взагалі цікаво, в нас іде оцінка. Ну просто подивіться, щось цікаве відбувається, коли дивишся збоку. Богдан розказує, який у нас слабенький президент, як він стомлюється, як йому важко, як він важко переживає, як його там ображають. Ну, вибачте, ну це плювок. Зараз ви виступаєте всі там в Верховній Раді, розказуєте, а йому погрожують, це ж страшне, це ж загроза. Ну це дійсно нагадує івано-франківський феномен з яйцем. Я сам потерпів на тому яйці, повірте, тому що я тоді, мені неправильно показали інформацію, я тоді зробив дурні коментарі. Ви чули від пана Зеленського якісь офіційні коментарі? Він не зробив коментарів, але ви за нього всі робите. Розумієте, у вас ми висловили позицію фракції, яка була між нами погоджена, і виступив один з наших колег. І вона не була погоджена з президентом, і президент сказав, ай-яй-яй, давайте мене не треба захищати. Ми висловили позицію фракції, ще раз, і виступив один з наших народних депутатів. Мали ми на це право? Так, звичайно, ми мали. Стосовно звернень, деякі депутати проявили ініціативу, звернулися, нехай тепер розбираються профільні правоохоронні органи, а стосовно морально-етично я вже оцінку дав. Я вважаю, що це абсолютно не просто некоректно, неприпустимо у такій формі висловлюватись про главу держави, який отримав 2/3 підтримки голосів виборців. І навіть право українців вже варте того, щоб це поважати. Тарас. Знаєте, коли тих 2/3, скажімо, перетвориться на 7-8%, як тоді будемо оцінювати за 7-8%, давайте кожен має виконувати свої, відповідно, повноваження. Президент не має права опускатися до дрібного бульварного петушіння. Ви виправдовуєте такі коментарі з боку? Я ще скажу, я таким тоном не говорю. Хоча про президента я часто висловлююся в зневажливій формі. Я його не поважаю, я чесно це кажу. Я його не поважаю, я не поважаю за те, що він зробив в міжнародній сфері. Для мене це є повним абсурдом. Після тої історії його розмови з азовцями, ну це було дуже примітивно, це було дуже огидно. Інший, що в мене інший понаційний апарат. Я іншу маю лексику, я не вживаю подібних слів і подібних виразів. Так, це моя особливість. Ну, таке в мене виховання. Є люди, які пройшли бойові дії. Слухайте, якщо ви будете зараз когось пробувати не просто там засуджувати, а ще й судити за те, що люди зневажливо висловлюються про президента, ну я кажу, навіть при Януковичі до того не дійшло. Того принаймні робили, що загроза його життю, коли йому цяточку малювали на трафареті на лобі. Я просто скажу, ви це кого ви маєте на увазі? Парламент? Чи ви маєте на увазі, що в нас ручний орган ДБР? Це не ручний орган. Це абсолютно незалежний орган, який нас по законодавстві має встановлювати, де є порушення, де немає з боку таких осіб, які про це говорили. Тобто говорити про те, що ви засуджуєте, це не наша компетенція як народних депутатів. Василь Мокин, народний депутат фракції «Слуга народу», та Тарас Чорновіл, народний депутат 3-го
5-6 скликань. Дякуємо, що були з нами. На цьому ми ставимо крапку цього тижня. Далі в ефірі АТР Prime Ference. В гостях у нього Деніс Янтар, ветеран полку Азов. Будьте з нами. Начну с ужасной, неприятной новости. Теперь каждый человек в мире может официально убивать